графинчик і декілька, до них ось такі чарочки. От, будь ласка, хай піде в добрі руки. Пані Любов – давня поціновувачка столового скла. В молодості, розповідає, не могла пройти повз вітрину з раритетними фужерами чи елегантним сервізом. Скуповувала все, не жаліючи грошей, бо кортіла, щоб на святкових застіллях удома панувала урочиста атмосфера. За 40 років столового шопінгу сервант жінки вже тріщить по швам від посуду, тому частину віддає на благодійність. Все це добро куплялося щоб для сім'ї, для друзів, щоб було як зустрічати, ну, як ми завжди раніше старалися. Кожен же ж збирав гостей і хотів виставити гарний стіл. От збиралося все це. Тепер це залишилося, скажімо так, незатребуваним. Я подумала, що навіщо воно мені дома, коли можна допомогти хлопцям. Пані Олена теж прощається з колекцією декоративного скляного посуду. Каже, після ремонту змінила в квартирі дизайн. Тому не все столове приладдя пасує до нового інтер'єру. Це не до нашої квартири. У нас все в білих кольорах, сріблястих. Ну, таке більш, як кажуть, витончене і світле. Тому зелене нам, наприклад, не йде. У нас зеленого, крім квітів, немає нічого. А для когось це порадить. Цю посудину для вина у формі виноградної лози пані Олена купила, коли відпочивала на Закарпатті. Річ крафтова та увібрала західноукраїнський колорит. Тому стане родзинкою на столі будь-якої господині, запевняє жінка. Оця лоза, туди заливається вона. І так само вухона. Ну, дуже цікаво виглядає на столі, коли червоне вино, біле вино, рожеве вино. І, відповідно, з однієї сторони це і гарно, з іншої сторони це і смачно. Ну, і загалом і цікава така неординарна річ, і в той же час корисна в побуті. Скляні вироби, які принесуть кропивничани, волонтери продадуть на ярмарку. За виручені кошти планують купити українським військовим рушниці, які знешкоджують ворожі дрони. На них треба зібрати 500 000 гривень. Це рушниці виробництва України. Вони достатньо компактні і мобільні, тобто для них не треба там вивозити якісь автомобілі і так далі. Тобто вони переносяться безпосередньо солдатами. І вони не тільки їх приземляють, але вони знищують зв'язок між ворожим дроном і його базою, там тим, хто ним керує. Тобто фактично дрон або сідає, або перестає працювати і передавати дані. Таким чином наші хлопці і дівчата зможуть залишати ворога без його очей, без вух, без нічого. Благодійний ярмарок відбудеться 1 жовтня. Декоративне скло, на яке покупців не знайдеться, ініціатори акції передадуть у гуманітарні центри для вимушених переселенців або пустять на вторинну переробку. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».